Я буду проводити консультації, шукати іншу кандидатуру. Можливо, попробую будь-з менших фракцій запропонувати, да? Чи Свободі, чи Народному контролю, чи Самопомочі, можливо, їх підтримати. Можливо, депутати внесуть якусь свою кандидатуру. Тобто все в межах чинного законодавства. Але не обрання секретаря, не обрання секретаря, не обрання виконавчого комітету, не обрання заступників абсолютно не означає, що міська рада може бути розпущена. Не обирають заступників, ну, буду працювати трошки довше.